Урочиста церемонія відкриття містечка майстрів ознаменувала собою офіційне відкриття 10-го ювілейного всеукраїнського фестивалю української народної пісні імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів». З цією важливою подією всіх учасників дійства привітала секретар Чорноморської міської ради Ольга Боровська. Я очень рада, что на этот праздник приехали люди практически со всех уголков нашей красивой, нашей доброй, нашей замечательной страны. Мы хотим, чтобы вы согрелись теплом нашего, может, очень жаркого солнца, но искреннего, добротой наших ильичевцев, черноморцев, которые принимают вас и готовы вас видеть всегда. Я желаю вам натхнения, я желаю вам общения, желаю вам незабываемых встреч здесь, в кругу своего цеха, такого творческого. Я хочу пожелать вам зорь і закатів над нашим чудесним морем. Також з початком фестивалю і відкриттям містечка майстрів мешканців Югостець Чорноморська привітала начальник відділу культури міської ради Юлія Крістанова. Користуючись нагодою, Юлія Анатоліївна зачитала присутнім вітання від міністра культури України. Дорогі друзі, прийміть сердечні вітання з нагоди проведення 10-го всеукраїнського фестивалю-конкурсу імені Юрія Штельмаха «Серпневий заспів». Приємно усвідомлювати, квітує талантами гостинна чорноморська земля. Не відвернулися люди від життєдайного народного мистецтва. Живе у наших серцях творчість видатного композитора-писенника Юрія Штельмаха. А це означає, що ніколи не перерветься духовний зв'язок поколінь. Цього року до містечка майстрів завітали близько сотні умільців з різних куточків України. За словами незмінного мера містечка Варвари Гуцуляк, кожен регіон привіз свої оригінальні вироби. Західна Україна в основному везе вишиванки. Дніпро привезли дерево, з Вінниці чоловік привіз роботи з кожи, з Закарпаття роботи з лози, так як вони роблять. Жіночка з Донецька робить віночки, робить прикраси різні. На урочистій церемонії відкриття відбулася ще одна знакова подія. Представник Національного реєстру рекордів України вручив майстрині нашого міста Варварі Гуцуляк сертифікат Книги рекордів України. Як виявилося, Варвара Іванівна зробила найбільшу кількість ангелочків в стилі ляльки-мотанки. Подивитися та придбати вироби майстрів з усієї України бажаючі можуть протягом всіх трьох днів роботи містечка, а саме з п'ятниці по неділю включно, з 9 ранку до 7 вечора.